Друзі, хочу вам сказати, що сьогодні був дуже важкий і моторошний день. Все почалося з того, що я тільки приїхав на роботу, і мені задзвонила Катя і сказала, що Пуші погано, що він не може сходити в туалет, що з нього тече сича, і йому потрібна допомога. Я зранку збиралася на роботу і вже майже зашнурувала свої кросівки. Як почула, просто дикий, дуже болісний крик нашого кіцюна. І виявилося, що він не може сходити нормально по-маленькому в туалет. Я в паніці одразу подзвонила Глібу, кажу, що робити. Ну і одразу, звісно, ми поїхали, точніше, Катя взяла Пушу, і вони поїхали до emergency room, і там почався рок-н-рол. До нас була черга десь 3 або 4 людини, всі були з собачками, у всіх були якісь проблеми. І до мене одразу підійшла медсестра, дала мені підписати всі згоди на медичні маніпуляції, що лікарі можуть проводити все це без спілкування, без прямого спілкування контакту зі мною. Я, звісно, на все погодилася, і Пушу одразу забрали, і поза чергою занесли в емердженсі до лікарів на огляд. Як ми вже пізніше з'ясували, обструкція сечових шляхів – це надзвичайно небезпечний стан, котрий загрожує життю. Нам просто пощастило, що Катя помітила це перед тим, як пішла на роботу. Інакше нам би довелося терміново їхати в реанімацію ввечері. Приємна частина цієї історії, що персонал і всі медсестри, лікарі, вони були максимально зі мною чемні, все детально розповідали, і сам госпіталь виглядає дуже класно. Але найнеприємніша частина, по-перше, що кіт хворий і це стан серйозний, а по-друге, це рахунки, котрі вийшли у нас після бесіди з лікарем. І тут ми напряглись. Нам запропонували 3 варіанти. Залишити його на 24 години з наглядом і лікуванням десь за 2,5-3 тисячі доларів. Залишити так само, але на 48 годин за 5 тисяч доларів. І остання опція, котру мені не рекомендували, але це, типу, найдешевше було. Це приблизно 1500 доларів, і це його просто седують, прочищають йому там всі його сечові шляхи і відпускають в цей же день додому. Але що там з ним буде далі, це все на нашій відповідальності. І ніхто мені не виключав випадку, що ми приїдемо з ним додому, йому стане гірше, ми повернемося і заплатимо ще в 2 рази більше. Тобто від останньої опції, напевно, ніхто не вигравав, перш за все наш кіт, і тому ми вирішили зупинитися на другому варіанті і надати йому 24-годинну госпіталізацію. Загалом, ми, звичайно, знали, що в Канаді все дороге, але не очікували, що медичне обслуговування для тварин може коштувати так багато. Ми, по ітогу, заплатили 2,5 тисячі доларів, таким чином повністю виснажили наш НЗ, і ще до цього нам допомогли друзі, за що їм велике дякую. В Херсоні за ці гроші кіт би до кінця життя відпочивав в санаторії і їв би Royal Canin. Пуша, ну все. Лікар нас одразу запитався, чому у нас немає страхування. Ми про це думали, але у нас ніяк не доходили руки його зробити. Виявилося, що свідомі канадці оформлюють страхування з першого дня володіння твариною. З місцевими цінами 2500, які ми заплатили, це взагалі не така велика сума. Коли я робив дослідження на цю тему, я побачив багато людей, котрі платили і 5, і 10, і 15 тисяч доларів за операцію або процедуру. Найбільш сумна річ, коли тварина потрапляє в халепу, а у родини немає 10 тисяч, щоб заплатити за лікування, і тоді її доводиться усипляти. Саме тому ми застрахували Пушу. Історія страхування компанії налічує вже сотні років. Моряки почали страхувати свої кораблі через небезпеку піратів, а торговці використовували страхові гільдії, щоб захистити свої товари від ризиків. Згідно з Insurance Bureau of Canada, сума виплат зі страхування життя у 2019 році становила понад 90 мільярдів канадських доларів. Але не треба думати, що якщо ти купуєш страхування, то воно тобі покриває все і на будь-яку суму. Це працює трошки інакше. Є преміум – це фактично щомісячний платіж за твій пакет страхування. Потім є deductibles, в нас це називається франшиза. Це сума, яку страхувальник повинен сплатити з власної кишені, перш ніж страхова компанія почне покривати решту витрат. Наприклад, якщо ваша франшиза становить 500 доларів, і ви зазнали медичних витрат у розмірі 2000 доларів, вам потрібно буде сплатити перших 500 доларів, а страхова компанія покриє решту – 1500 доларів. Зазвичай вищі франшизи призводять до нижчих премій, і навпаки.
Coverage Percent – це відсоток покриття, на який страхова компанія згодна покрити витрати після перевищення франшизи. Тобто вони не покривають усю суму, а лише цей відсоток, а решту витрат доведеться оплатити з власної кишені. Є ліміт – це максимальна сума, котру страхова може заплатити. Також ще є виключення і період очікування. Після того, що сталося, я провів ґрунтовне дослідження і перечитав увесь Reddit. І багато людей там рекомендувало компанію, яка називається TruePenion, де ми і застрахувалися. Загальна ціна залежить від віку, породи і типу тварини. Деякі породи схильні хворіти частіше, тому ціна за них буде вища. Ми будемо платити $78 за місяць. Франшиза в цьому випадку складає $300, і вони покриватимуть 90% решти виплат без обмежень. І так на кожен випадок. Варто зазначити, що жодна страхова не буде включати попереднє захворювання, так звані pre-existing conditions. Тобто хвороби або стани, котрі існували на момент початку полісу. Тому пуші вже ніколи не покриють сечокомінну хворобу, але можуть покрити, наприклад, отруєння. І саме тому вигідно страхувати тварин якомога раніше, щоб у них не виникло якесь хронічне захворювання, котре потім не покриють. Багато людей також радять замість страхування відкладати ці гроші у копилку і використовувати їх в разі необхідності. І хоча в деяких ситуаціях це має сенс, я порахував, що з вартістю медичних послуг і нашою ситуацією ми би більше програли, ніж виграли від цього підходу. Давайте порахуємо. Навіть якщо б ми відкладали по $80 з першого дня в Канаді, до моменту госпіталізації Пуші ми б зібрали лише $560, і нам би довелося заплатити ще 1940. Зі страхування ми б заплатили $546 за премії, з $2500 ми б заплатили $300 франшизи і ще 10% від решти, тобто $2200, що складає $220. Таким чином, загалом ми би заплатили $1066, а страхова компанія покрила решту в розмірі $1434. І це все враховуючи, що потенційне лікування могло б коштувати набагато-набагато дорожче. Звісно, якщо кіт більше ніколи не захворіє, то ми можемо переплатити. Але я щиро хочу, щоб так і сталося, і щоб нам більше ніколи не довелося їхати з ним в лікарню, окрім проходження щорічних обстежень. Тому що немає нічого важливішого, ніж здоров'я тих, хто від нас залежить. Тож, друзі, я маю надію, що наш досвід чомусь вас навчить. І якщо у вас є тварини, ви обов'язково розглянете можливість їх страхування. Я залишу реферальне посилання на нашу страхову фірму, і якщо ви зареєструєтесь з ним, то ви отримуєте $25 знижки. Проте, обов'язково зробіть своє власне дослідження, можливо, ви знайдете щось більш вигідніше для вашої конкретної ситуації. На цьому все. Дякую, що подивилися ці відео. Пишіть в коментарях свій досвід співпраці зі страховими фірмами, а також не забувайте підписуватися на канал і побачимося у наступному відео. Пока!